Цей трамвай комунального підприємства «Запоріжжелектротранс» має оновлений дизайн. Передня та задня частина кузова, на відміну від його попередників, має більш закруглу форму. Всередині трамвай також зазнав змін. У кабіні водія тепер крісло обертається на 180 градусів. Це зроблено для того, аби водієві було зручно виходити з трамваю. Окрім цього, облаштований обігрів не тільки водія і лобового скла, а й бокових вікон. В салоні трамваю встановлені нові сидіння. Вагон розрахований на 27 місць. Одне з них передбачене для людей з інвалідністю. Окрім цього, у салоні встановлено спеціальне табло, де пасажирам будуть повідомляти про зупинки транспорту, а також про дотримання протиепідемічних заходів. Майже вся комплектація транспорту, окрім електротехніки, українського виробництва. Звісно, передбачений пандус в цьому трамваї. Природно передбачений пандус в цьому трамваї, як у всіх попередніх для людей з інвалідністю. Тобто пандус відкривається за необхідності і так само закривається. Пандус відкриває водій трамваю. У нього все для цього є. На даний момент 4-го числа вагон виїжджав уже в лінію на випробування. Їздив до Запоріжжя 1-го і назад в депо. На даний момент ведуться роботи завершальні, там якісь недоліки. І потім буде прийнятий інститутом трамвай. Всі документи оформлювалися з дозволу введення в експлуатацію. Нині в Запоріжжі триває реалізація програми «Запорізький трамвай». З 2017 по 2019 рік в рамках програми було зроблено 10 трамваїв запорізького виробництва. Цього року планується створити ще 3 запорізьких вагони. У нас на слідуючий кузов уже у нас наступний кузов вже відсотків на 40 зібраний. Протягом півтора місяця він теж повинен прийнятися. І коли всі необхідні документи будуть отримані, буде теж ставати на лінію. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.